що це місце радянської епохи. Коли я приведу сюди туристів, своїх колег, студентів, я скажу, це місце радянської епохи. Тут все діє радянщиною. Ну, звичайно, як би ми до нього не відносились, яким би нам спадок не був, але він є наш спадок. І в будь-якому сенсі його потрібно берегти. Немає жодного пояснення, немає жодного банера, немає жодної інформаційної дошки. Іноземець чи турист, він не може зрозуміти, що є меморіал. Це пам'ятка екології, бо там є маленька дощечка, що це пам'ятка екологічна. Чи це пам'ятка природоохоронна, ми не розуміємо. Ми повинні, коли заходимо в меморіал, зрозуміти концепцію цього місця, тобто його функціональне призначення. Чи це є просто камінь, щоб раз в рік до нього прийти покласти квітки і гарно сфотографуватися і показати, що це було красиво. Чи цього не робити, а прийти, щоб воно мало постійне функціональне значення. Тобто, коли є меморіальна дошка, чи меморіальний пам'ятник, чи взагалі парк меморіальний, він повинен інстувати, він повинен жити в громаді і давати якийсь результат свого життя. Тобто, це не повинен бути один камінь. Камені нам не потрібні. Нам потрібно, щоб це було освітнє і культурне якесь значення, щоб це давало значення для майбутнього покоління. Я лучанка, я жодного разу не бачила, щоб тут проводилися якісь уроки історії, що тут проводилися якісь методичні заняття історичного факультету, він поблизу це буквально це. Жодного цього нема. Натомість, коли я приймала участь у міжнародних семінарах і була у відповідних меморіальних місцях, ці місця живуть. Там є групи, там приходять діти, там вони якісь займаються заняття активно, вони бігають, вони шукають якісь пам'ятки, потім самі залучаються до його коментування, тобто вони рефлекторно до того відносяться. Ці пам'ятки живуть. Я думаю, рідко хто з наших лучан бачив, щоб тут проходили туристичні групи, екскурсовод розказував про кожне це місце. Але разом з тим, наприклад, якщо я була б іншим екскурсоводом, там, чим я, чи не лучанкою, якби я вела якусь групу, я теж не могла б знайти, по суті, немає жодного путівника, я його не бачила. Де є яка пам'ятка? Занепокоєння виникає інше. Це оця стелла, присвячена героям Майдану, загиблим героям Майдану. 20-те століття нести пам'ятку 21-го століття. Чи варто це було робити? Чи, можливо, варто було взагалі створити окремий меморіальний парк? Тому що він вже має для іншого покоління своє навантаження і смислове, і емоційне. І історичне пам'ять там вже буде. Тобто це абсолютно інша епоха. Чи варто дві епохи суміщати? Це знову камінь. Це знову неживий камінь, який раз в рік приходять і кладуть помпезно квіти.